все, скачки все. Тримайте добре. Так, тримав. Пускайте, пускайте, зловили рух. Пускай. Угу. Він нас може дивно чути. Да, може від бойового. Може дихнув. Ти мене чуєш? А? 10 жовтня о 9:39 рятувальники 9-ї державно-пожежно-рятувальної частини отримали повідомлення про те, що на вулиці Слави в місті Волочиськ, здійснюючи роботи по утепленню багатоквартирного житлового будинку, два громадянини можуть впасти з висоти 9-го поверху. Щодо приїзду пожежно-рятувального підрозділу, одного з постраждалих вдалося врятувати жителям будинку. Бійці ДСНС за допомогою рятувальної мотузки, пожежного поясу та карабіну через вікно квартири 8-го поверху врятували 34-річного чоловіка та передали його працівникам швидкої допомоги.